В рамках подготовки к осенне-зимнему периоду в 63-й государственной пожарно-спасательной части был проведен ремонт покрівлі на площади 180 метров квадратных. Сделана деревянная обрешетка и накрыта крыша металлочерепицей. В рамках подготовки до осенне-зимнего периода планируется также замена 2 пластиковых окон. Нашим подразделением проводится работа служебных помещений. Как мы видели, это было помещение кадровой службы, 2 кабинета и коридор. Это помещение гостевой, душ и туалет. Это утепление стен и утепление потолка. Это использование светильников LED, которые необходимы для экономии электроэнергии. В ходе ремонта были отремонтированы помещения. Первый этаж туалет, второй этаж полностью коридор, в котором нанесена декоративная штукатурка караед, поменен линолеум. Заменены подвесные потолки и новые светильники LED. Забезпечення гарних умов праці є запорукою ефективної діяльності фахівців служби порятунку. Наразі активно триває підготовка будівель підпорядкованих підрозділів Головного управління ДСНС України у Донецькій області до осінньо-зимового періоду. Ремонтні роботи проводяться як в адміністративних будівлях, боксах та службових приміщеннях. Зокрема, у пожежно-рятувальних частинах до ладу приводяться приміщення пожежних депо та фасади, покращуються санітарно-побутові умови. Відбувається заміна сантехніки, облицювання стін, прокладання нової проводки тощо. Також проводяться заміни світильників, які забезпечують економію енергії у підпорядкованих підрозділах. Відбувається заміна дверних блоків та радіаторів опалення. Основна ціль проведення ремонтних робіт – забезпечення гідних умов праці для співробітників Головного управління. Незважаючи на складну соціально-політичну обстановку в регіоні, на сьогодні є можливим відновлення застарілих або пошкоджених приміщень підпорядкованих підрозділів.